Продажа земли необходима для того, чтобы, купив некие земельные участки, получить доступ к недрам, которые под ними находятся. Неправда. Ринок землі регулює продаж виключно землі сільськогосподарського призначення. Новий власник після того, як придбає таку землю, може лише вирощувати на ній агропродукцію. Землі з родовищами нафти, газу або інших корисних копалин можна лише орендувати в держави на спеціальних аукціонах. Слуги народу в Центральній виборчій комісії заблокували проведення референдуму, коли 11 тисяч людей створили ініціативну групу. Маніпуляція. ЦВК відмовила одній з ініціативних груп у проведенні референдуму з низки причин. По-перше, у списках виявили осіб, включених двічі, а також померлих. По-друге, ініціативна група, про яку говорить Юлія Тимошенко, подала документи до ЦВК 1 червня. А ще 5 травня ЦВК отримала документи від іншої групи, яка також пропонувала вивести на референдум питання про ринок землі. За законом про референдум, подання двох однакових питань є підставою для відмови в реєстрації. Ведь сегодня мы на втором месте по суточной смертности и последние в мире по уровню вакцинации. В Европе так точно. Неправда. Станом на 7 липня, дату цитати Шуфрича, Україна була на 32-му місці у світі та на 7-му місці в Європі за кількістю смертей на добу. На 2-му місці був Парагвай. За місцем вакцинації Україна далеко не остання у світі, хоча дійсно відстає від країн ЄС. За часткою повністю вакцинованих Україна була на 145-му місці у світі серед 173 країн та на останньому місці в Європі. Тоді як останні позиції в світі – в Демократичної Республіки Конго та Папуа-Нової Гвінеї. Це з повагою до киян. Всі повинні платити, на жаль, скажу, про Радянському Союзі 2 копійки вода коштувала і газ копійку коштувала, як і сердики. Маніпуляція. У Радянському Союзі ціни встановлювалися адміністративно, а не на основі попиту та пропозиції. Тому загалом говорити про існування цін можна досить умовно. Адміністративне формування цін призводило до дефіциту основних товарів. Згадайте величезні черги за продуктами чи одягом та надмірного споживання інших. Так, через те, що вода та газ були дешеві, не було стимулів їх економити. У результаті радянська економіка була неефективною та ресурсозатратною. Це призвело до розпаду Радянського Союзу. А наслідки ми відчуваємо й досі. Адже витрачаємо на виробництво одиниці продукції у 2-3 рази більше енергії, ніж європейські країни. Те, що робиться на сьогоднішній день керівництвом держави, це наступ на свободу слова. Неправда. Підставою закриття каналів 112 «Україна», ZIK та NewsOne стала постанова Верховної Ради від 2018 року, яка ставила рішення про закриття відповідних каналів на розгляд РНБО. Причиною такого рішення була загроза, яку ці медіа несли для державного суверенітету та стабільності України. Адже фактично вони слугували рупорами пропаганди країни-агресора в нашій країні. Інформація, яку поширювали ці канали, часто була суб'єктивною та невідповідальною. Дала дійсності, що напряму суперечить закону про телебачення. Закриття інструментів ворожої пропаганди, яка несе загрозу стабільності держави, не є наступом на свободу слова.